Darbie draugi, damas un kungi, Шановні друзі, пані і панове, мене звати Ромеус Ражукс. Я працюю в університеті Латвії, і сьогодні мені доручили модерування цієї експертної дискусії, яка називається «Депортація кримськотатарського народу в 1944 році від визнання геноциду до відновлення прав кримських татар в українській державі». Ця експертна дискусія організована як захід в рамках конференції в Латвії. Ми б, напевно, це назвали додатковим заходом до саміту. Заходом долученим до саміту Міжнародної кримської платформи. І це важлива експертна дискусія для обговорення низки важливих питань. Доля кримсько-татарського народу була в центрі нашої уваги вже довгий час. Пан Чубаров долучився до роботи Латвійського культурного союзу, який підтримував боротьбу за незалежність Латвії, працював із Сеймом в рамках також іншої діяльності. Мене завжди вражає те, наскільки відданий цій справі кримськотатарський народ. Цей захід організований Меджлісом кримськотатарського народу за підтримки Посольства України в Латвії. Захід підтримується і проходить в музеї окупації Латвії, який охоплює період радянської окупації Латвії з 1940 по 1991. Локація була вибрана символічно, тому що більшість латишів потерпали від репресій совєтського режиму. Завдяки керівництву музею та персоналу музею ми дякуємо їм за цю підтримку. Ми працюємо українською, латвійською та англійською, і для вашої зручності доступний синхронний переклад. Я також хотів би відзначити, що захід транслюється вживу онлайн на кримсько-татарському телебаченні та в Ютубі. Серед цілей сьогоднішньої дискусії учасники дискусії обговорять міжнародне визнання депортації кримськотатарського народу в 1944 році як геноциду, а також залученість міжнародної спільноти у цей процес визнання. Я також хотів би відзначити, що кілька країн вже визнали це геноцидом, і я назву їх в хронологічному порядку визнання цієї депортації: Україна, Латвія, яка визнала це в 2019 році, Литва, також в 2019-му, Канада, в 2022-му, Польща, у 2024 році. Естонія також цього року, 2024 року, прийняла таке рішення щодо визнання депортації кримських татар геноцидом. Поруч із цими дискусіями щодо рівня цієї трагічної депортації кримськотатарського народу в 1944 році, яка тривала до 1989 року, ми очікуємо, що учасники дискусії висловлять свої думки про реінтеграцію кримських татар та відновлення прав, в тому числі права на самовизначення кримськотатарського народу в рамках незалежності України. Загалом
ми матимемо дуже цікаву і важливу дискусію, яка почнеться після короткого відео, яке називається «І Сталін». В травні 44-го року голова таємної поліції Лаврентій Берія говорив про 191 тисячу 44 людей, які були депортовані. Більшість із них жінки, діти та люди похилого віку, депортовані до Сибіру, до Центральної Азії, і це забрало частину більш ніж половини, майже з них. На додачу до фізичного руйнування радянська влада намагалася зруйнувати все, що було пов'язано із корінними народами. Назви міст, театри були закриті, книжки та газети були знищені, і історична кримські татари були виключені зі списку націй СРСР. І для тисяч постала проблема виживання. Вони були виселені з своєї рідної землі, і Москва реагувала на це подальшими депресіями. До 89-го року кримські татари не могли навіть з'являтися у своїй рідній землі. І у 2014 році, після спроби окупації Криму, також це повторюється. І зараз депортація кримсько-татарського народу визнається геноцидом в Україні, Литві, Латвії та в Канаді. Але цей злочин вимагає всезагального, глобального визнання. Якщо цей злочин не покараний вчора, він може повторитися сьогодні. Злочини мають бути покарані. У 24-му році, 8-го, Верховна Рада України прийняла спеціальну заяву до парламентських асамблей, міжнародних організацій та міжнародних закордонних урядів стосовно геноциду кримсько-татарського народу. І Верховна Рада визнала, що міжнародні організації визнали депортацію кримсько-татарського народу геноцидом проти цього народу. І підготовуючись до цього заходу, я перечитав цю заяву. І я маю сказати, що український парламент задокументував це і забезпечив комплексну правову оцінку злочинів, які були вчинені совєтським режимом в 1944 році та в подальші роки, а також щодо російської військової агресії, яка почалася з окупації Криму в 1944 році і продовжується і до сьогодні. Я хотів би запропонувати політикам і журналістам і всім, хто аналізує ці темні сторінки історії, прочитати цю заяву, яку можна знайти на сайті Верховної Ради України. Зараз для мене честь запросити на сцену спікера Верховної Ради України Руслана Стефанчука. Будь ласка, пане Стефанчук, слово вам. Пані та панове, ви знаєте, я думаю, що я, як і переважна більшість з вас, зараз знаходимось під великим і гнітючим враженням після перегляду цієї виставки у музеї окупації Латвії. І насамперед це пов'язано з тим, що ми тільки що обмінювалися думками з паном послом, що в принципі можна замінити прізвища, і ми згадаємо все те саме, що і було в Україні. І знаєте, і така думка осягнула, що я нарешті
усвідомив, чому нам не треба довго пояснювати нашим латвійським друзям, що сьогодні відбувається в Україні. Тому що все це ми вже неодноразово переживали. Для цього просто треба відкрити домашні фотоальбоми, подивитися домашню переписку, яка є в архівах кожного з нас, і згадати про те, що це вже було все певну кількість років тому. І це було не тільки в Україні, це було не тільки в Латвії, це було по всіх тих країнах, які колонізувала Російська Федерація. І мені здається, що дуже важливо, що сьогоднішній наш третій парламентський захід ми відкриваємо саме з цієї події. Це дає можливість зануритись і зрозуміти, що і народ кримських татар у 1944 році пережив те саме, будучи складовою великого українського народу, і боровся за свою незалежність. Але факт депортації, факт того, як повелися з ними, принижуючи їхню гідність, їхню людяність, їхнє право на те, щоб бути нацією, яка має власний вибір, це все приклад того, як поводиться Росія. Їй потрібно одно, їй потрібно стерти нашу національну ідентичність. Чи це говориться про Латвію, чи це говориться про Україну, чи це говориться про кримських татар, не повинно бути національної ідентичності для Росії, і це їхня мета сьогодні підкорити собі всі народи. І я думаю, що наша відповідь має бути однозначною. Ми повинні робити все для того, щоб Росія програла на всіх фронтах. І в частині їхнього прагнення поневолити інші народи, і в частині розв'язаної нею війни, і в частині її імперських намірів відродити Російську імперію, яку вони хочуть назвати Радянський Союз 2.0. Шановні друзі, я ще раз хочу від імені української делегації, українських народних депутатів, представників кримсько-татарського народу подякувати нашим організаторам, нашим колегам з Сейми Латвії за блискучу організацію цієї першої вхідної точки в наше спілкування по питаннях кримського татарського народу, по питаннях Криму. Але я точно знаю, чим завершиться цей захід і чим завершиться це все. Ми всі і далі будемо переконані в тому, що Крим – це Україна, Крим має право на свою думку, кримські татари повинні повернутися до свого рідного дому. І я думаю, що ми все зробимо для цього, і дякую всім причетним. Слава Україні, слава кримським татарам, слава Латвії. Дякую. Pateicamies augstākās rādas priekšsēdētāja kungam, un tagad varam virzīties tālāk. Dargie draugi, es formulēšu jautājumus, atbildes uz kuriem palīdzēs mums ne tikai saprast tragēdijas. Дякую. Рухаємося далі в цій дискусії, і відповіді не лише допоможуть нам зрозуміти масштаб трагедії 44-го року і наступні роки. Життя кримських татар. Це допоможе нам визначити механізми, тому що ми віримо, що настане день, коли Україна здобуде перемогу, коли Крим повернеться до суверенної України. І ось чому дуже важливо показати механізми, які важливі для Криму, для кримсько-татарського народу і для їхнього майбутнього.
Тепер дозвольте мені запросити на цю сцену наших шановних гостей. Пан Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу з 2013 року. Будь ласка, займайте свої місця. Колишній перший заступник голови Меджлісу пан Чубаров також мав політичну кар'єру, яка почалася насправді в Латвії під час відновлення незалежності, коли він очолював Національний союз культурного відновлення. Наступний це пан Андрес Стейкменс, латвійський юрист, правник і колишній президент пан Левіц також був головою Ризької міської ради. Його політична кар'єра перетнулася з кар'єрою пана Чубарова, оскільки вони обоє працювали в Народному фронті, в політичній групі Народний фронт, і він також мав прекрасну дипломатичну кар'єру, був послом в кількох країнах світу і також був держсекретарем Міністерства закордонних справ. Далі. Пан Наріман Джелал, перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, журналіст з жовтня 21-го року до липня 22-го року він був в Криму, він був випущений в рамках обміну полоненими. Далі Ескендер Пендієв, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, голова Ради неурядової організації Кримсько-татарський ресурсний центр і також координатор руху Вільний Крим і політик. Ще один спікер, який братиме участь у нашій дискусії, Енетемезел, латвійський правник, науковець з Латвійського університету, Університету права Латвії і експерт в питаннях прав людини. Суддя Європейського суду з прав людини з 2005 по 2014 роки. Вона також була головою Конституційного суду Латвії з 17 до 20 року. І пані Зімеле зараз є суддею Європейського суду. Суду ЄС. Вона записала відео звернення до нас і дасть відповіді на питання, які були попередньо поставлені, для того, щоб був час на виступи кожного з наших панелістів. Я просив би не перебирати 4 хвилини у відповідь на мої питання. Кожен з панелістів відповість на моє перше питання. Далі я поставлю другий раунд запитань. Єдиний виняток – це інтервенція пані Зємеле, яка відповідатиме на обидва свої питання у попередньо записаному відео протягом 6-7 хвилин. Перше питання до пана Ескендера Бадієва, член Меджлісу кримсько-татарського народу і також голова Ради неурядової організації Кримсько-татарський ресурсний центр, який займається дуже широкою роботою для того, щоб забезпечити, що міжнародні організації визнають геноцид, виконаний світським режимом проти кримських татарів. Пане Бадієв, чому важливо для депортації 44-го року, щоб ця депортація була визнана максимальною кількістю країн як геноцид проти кримсько-татарського народу? Як це може вплинути на колективний захист прав
як це може вплинути на деокупацію Криму, і як це визнання може підсилити самоорганізацію кримсько-татарського народу в захисті прав, які порушені Росією. Будь ласка. Представники вільних націй світу, шановні пані та панове, шановні представники латвійського народу, тому що в першу чергу ми хочемо подякувати, я хочу подякувати і парламенту, латвійського парламенту, і всьому латвійському народу за те, що ви перша країна, яка визнала депортацію актом геноциду. Тому що геноцид – це не закінчене, це продовження цих процесів, які почалися ще в 1944 році по відношенню до кримськотатарського народу. 2024 року виповнилося 40 років від дня скоєння страшного злочину щодо корінного народу України. Це тотальна депортація. Проте депортація кримськотатарського народу, як і голодомор українців, має наслідки і сьогодні. Відсутність засудження світовою спільнотою цих злочинів сприяла формуванню почуття безкарності у російської влади, що призвело до нових страшних злочинів в Україні. Окупація Криму у 2014 році та повномасштабна збройна агресія у 2022 році. Окупація Криму Росією в 2014 році стала фактичним продовженням геноцидальної політики щодо кримських татар. Системне затримання та переслідування, тортури, викрадення, заборона та навчання та використання рідної мови, незаконний заклик до мобілізації до російської армії створюють умови, за яких кримські татари змушені залишати батьківщину, Крим, що фактично є гібридною депортацією кримськотатарського народу. Депортували старих, жінок, дітей тоді, повторюється сьогодні. Частина кримськотатарського народу, на жаль, і зараз знаходяться в містах депортації. Це в Центральній Азії, в інших, на території Російської Федерації. Протидія їх повернення на історичну батьківщину системно здійснювалася владою СРСР у різних формах з 1944 року до 1989 року. З 2014 року така протидія здійснюється російською владою на окупованих територіях України. Чисельні стали факти повторної депортації, коли кримським татарам російські органи влади забороняють в'їзд до Криму або шляхом фабрикації кримінальних справ змушують їх від'їжджати з Криму. Зараз ви бачите два портрети двох злочинців. Це злочинці, які не відповіли за свої дії, коли вони депортували кримських татар, коли вони депортували латишів, коли вони депортували представників інших народів, коли вони створювали і голодомор, і українців. Це всі ці злочини, які мають бути засуджені всім світом. І тут не вистачає одного портрету, а можливо більше портретів. Мається на увазі портрету Путіна та його оточення. Тому що вони продовжують ту геноцидальну політику, яку вони розпочали ще їх попередники. Геноциду ні, ми маємо це зупинити. В умовах окупації Криму Росією необхідно сприяти відповідному кримінальному розслідуванню української влади з боку міжнародної спільноти, установ та структур ООН, Міжнародного кримінального суду, правозахисних структур, історичних інститутів, представницьких та громадських структур кримськотатарського народу та інших корінних народів. Безкарність породжує нові злочини. Тому важливим фактором стримування злочинів проти людяності, мінімізації всіх форм дискримінації та насильства на тимчасово окупованому півострові має стати визнання всіма цивілізованими країнами світу депортації 1944 року геноцидом кримськотатарського народу, а окупацію Криму 2014 року та переслідуванням. Постанову Верховної Ради України від 12 листопада 2015 року
про визнання геноциду кримськотатарського народу Верховна Рада України визнала депортацію кримських татар із Криму в 1944 році геноцидом кримськотатарського народу. Сьогодні вже говорилося, потім після парламенту Латвії визнали депортацію ще країни Польща, Канада, Естонія, і ми дуже вдячні цим країнам, тому що це дуже важливо для нас, і тому нам треба далі працювати в цьому напрямку. Визнання світовою спільнотою факту геноциду кримськотатарського народу відповідно до Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду та покарання за нього свідчить не лише про відновлення історичної справедливості, а й служитиме засудженням переслідування кримськотатарського народу сьогодні та недопущення у майбутньому вчинення подібних та будь-яких подібних дій до будь-яких інших народів світу. Дякую. Paldies, liels paldies jums, Barieva kungs, par izsmeļošo atbildi. Tagad es vēršos. Дякую за вичерпну відповідь на це питання. Передаю слово Норману Джелялєву. 3 місяці тому він перебував в ув'язненні у Росії, в Красноярську. На мою думку, вас перевели у віддалений регіон Росії. 17 років термін ув'язнення, було таке рішення, такий судовий вирок. Ви почувалися так само, як і ваші попередники. Ми знаємо, що ваш батько у 1944 році був депортований, вивезений із Криму, з рідної землі. Я мав можливість прочитати думку кримських татар, політиків, політичних діячів. На їхнє переконання, Путін має на меті завершити те, що розпочав Сталін, але не виконав до кінця, знищити кримсько-татарський народ. Я хочу поставити таке запитання, що необхідно робити на рівні української держави та на рівні міжнародних організацій, щоб зробити все можливе, щоб якомога швидше більше ніж 200 тисяч кримських татар, які ув'язнені, включаючи кримських татар, етнічних кримських татар, як ми можемо переконатися в тому, щоб такі злочини ніколи не повторилися? Дякую за можливість звернутися до вас. Дійсно, ми тільки що з колегами, народними депутатами України, з паном Русланом Олександровичем дивилися дуже чудову експозицію цього музею. Я навіть побачив карту радянського ГУЛАГу і навіть місто Красноярськ, куди відправили і мене. Ви знаєте, от зараз Росія просто повторює все те, що робила по відношенню до багатьох народів, які були в окупації радянській. А зараз, на жаль, Україна, велика її частина перебуває під сучасною окупацією. І дійсно, громадяни України, в тому числі і кримські татари, сьогодні просто за тисячі кілометрів відправляються до Сибиру, до Якутії, це 8, навіть 9 тисяч кілометрів. Їх відривають від родин, відривають їх від власної рідної землі. Сьогодні повторюються і ще раніші події історичні. Це коли була перша анексія наприкінці 18 століття під час правління Єкатерини II, коли під тиском обставин, військовим тиском, тисячі кримських татар були змушені поїхати з власної землі. Так, вони не були безпосередньо депортовані, але все зробили те, щоб вони поїхали. І сьогодні, ви знаєте, через тиск, який чиниться в окупованому Криму, через примусову мобілізацію, коли громадян України залучають до російської армії, це, ви знаєте, порушення
міжнародного гуманітарного права, залучають до російської армії, щоб вони воювали просто власною державою, вбивали власних співгромадян. І люди, щоб цього не робити, вже десятки тисяч просто мали поїхати. І вони зараз перебувають в різних країнах, і, зокрема, в Латвії, знайшли собі новий дім. Я маю надію, тимчасово, і вони обов'язково повернуться до України, до Криму. І, звичайно, ми всі маємо реагувати. Я завдячую українському уряду, парламенту, безпосередньо президенту нашому Володимиру Олександровичу за те, що сьогодні наша українська влада намагається відстояти наші землі. Я дуже вдячний всім нашим партнерам, які розуміють ці обставини і підтримують. Ми розуміємо, щоб завадити цій агресії, в першу чергу треба підтримувати наші Збройні Сили. Тому що, на жаль, Росія своїми злочинними, жорстокими, беззаконними діями не залишає просто нам можливості в правовий спосіб домагатися того, щоб вони виконували вимоги міжнародного права і наших міждержавних домовленостей, які вони просто, пробачте за таке слово, начхали на них просто. І тому саме через збройний тиск ми маємо сьогодні їх повернути в межі власних кордонів і піти геть з нашої землі, щоб забезпечити спокій і мир не тільки для України, але для всієї Європи і, можна казати, для всього світу, тому що ми бачимо, як наслідок, що в різних точках нашої земної кулі вже починаються аналогічні рухи щодо порушення встановлених кордонів, щодо порушення домовленостей про державні кордони і життя різних народів. Але не тільки зброєю ми маємо все ж таки працювати, незважаючи на те, що Росія не просто байдуже ставиться до правових наших інструментів, ми маємо працювати. Треба втілювати економічні санкції, треба втілювати в життя рішення, приймати, а потім втілювати в життя рішення міжнародних судів. Хоча іноді кажеться, що це не буде мати якогось результату, але я вірю, що настане час, коли ситуація в самій Росії зміниться, і ми докладемо до цього зусилля, і буде тодішня російська влада відповідати. Я маю надію, що в суді буде сам безпосередньо президент нинішньої Російської Федерації. Ви знаєте, тут сидить ще один колишній політв'язень, Ахтем Чийгоз, і я знайомий з його батьком, Зейтулла Ага, і колись він розповідав свої враження про ті часи, коли помер попередній тиран, якого згадували, це Йосип Сталін. І він тоді казав: ми, справжні люди, не казали «помер», ми казали російською «здох». Очікуємо, що і сьогоднішня російська влада отримує саме такий кінець. Звичайно, ми не маємо чекати на цей час. Ми маємо сьогодні приймати рішення. І звернення Верховної Ради України до парламентів і урядів всіх народів про визнання депортації геноцидом – це один з інструментів, які ми маємо втілювати. Я повністю погоджуюся з Ескандером про те, що цей злочин не отримав свій логічний кінець. Дійсно, крапку треба поставити. Винних треба притягнути до відповідальності. Ви бачите, що сьогодні Росія повторює все те, що робилося колись. І щоб цьому завадити, треба цю крапку зробити і визнати. І для себе, і для всього світу. І дійсно треба приймати конкретні рішення, і я, користуючись нагодою, хочу звернутися і до депутатів Верховної Ради України, що ми чекаємо від вас конкретних рішень щодо захисту і гарантування прав кримсько-татарського народу. Ви знаєте про це. І дуже багато треба зробити, щоб не тільки сьогодні, не тільки ми говорили про минуле, а говорили про майбутнє, про те, яким буде Крим в майбутньому, як ми забезпечимо гарантії виконання всіх прав і свобод
і для всіх громадян України, які в законний спосіб будуть перебувати і проживати в нашому Криму, і, звичайно, окремо для корінного народу України, кримських татар, караїмів, кримчаків. І ми готові співпрацювати з вами в цьому напрямку. Тому ми маємо, я повторюсь, по-перше, підтримувати Збройні сили, про це говорив сьогодні Руслан Олександрович під час зустрічі, і ми маємо приймати політичні рішення всередині нашої країни задля того, щоб забезпечити і повернення Криму, і забезпечити організацію мирного життя в деокупованому Криму. Дякую. Pateicos jums, Žeļālava kungs. Зараз я хочу поставити запитання пану Андрію Стейтмасу із Латвії. На мій погляд, якщо ми подивимося на депортацію кримських татар, дуже багато подібних рис ми бачимо з окупацією Латвії, коли це відбулося в 1940 році. Водночас кримські татари були не лише депортовані, вони були у вигнанні 45 років. Їх не пускали додому. Радянська влада повністю знищила усі сліди кримських татар. Вони змінили назви річок, гір, топоніміку повністю змінили. Це те, що мало істотне духовне значення, історичне значення для кримських татар. І мова йде про фізичні пам'ятки і пам'ятники. І метою радянської влади було знищити татар. І, зрештою, винних не притягнули до відповідальності. Радянський Союз розпався, але ми не можемо відновити втрачене людське життя. Російська Федерація оголосила про те, що вона є спадкоємцем Радянського Союзу. І я хочу поставити запитання, як ми можемо притягнути Російську Федерацію до правової відповідальності, які механізми правові ми можемо використовувати, щоб притягнути їх до відповідальності за ці наслідки? Що ми можемо зробити для того, щоб відбудувати школи, дитячі садочки, культурні інституції, там, де викладання здійснювалося і культурні заходи проводилися мовою кримських татар? Дякую. Насамперед, дякую за те, що залучили мене до участі в цій конференції і за те, що обговорюєте такі істотні питання у рамках парламентського саміту Кримської платформи. Хочу сказати, що депортація кримських татар – це злочин проти людяності. І це важливо визнавати для всіх країн. Всі країни мають дотримуватися міжнародного права. Є різні думки в Європейському Союзі, злочини проти людяності. Для багатьох європейців це десь на околиці, це далеко від того місця, де вони проживають. І, відповідно, політична воля є нижчою, меншого рівня. Тому дуже важливо підтримувати ті країни, які стають на цей шлях. І Сейм Республіки Латвія був першим парламентом після парламенту України, який визнав депортацію кримських татар як геноцид. І я дуже радий цій нагоді сьогодні і завтра провести парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи. І насправді у нас дуже багато подібних рис у долі наших народів. У Латвії ми теж маємо такий досвід не лише в Латвії, а інші етнічні спільноти в Латвії. Ми теж зазнали декількох
хвиль депортації до Сибіру під час радянської окупації. І відмінність полягала в тому, що ті, хто вижили, вони повернулися після смерті Сталіна, а кримські татари, на жаль, не мали такої змоги повернутися до 1991 року. Отже, упродовж значно більшого часу вони перебували у вигнанні. Якщо ми говоримо про Російську Федерацію як послідовника Радянського Союзу, тут виникає подвійне питання. Перше – це питання про те, коли і чи це є необхідно. Другий Нюрнберзький трибунал може розпочатися, щоб притягнути до відповідальності лідерів радянського режиму, щоб вони відповіли за всі злочини, тоталітарні злочини тоталітарного радянського режиму. На жаль, час минув, і більшість цих людей уже померли. Буде складно їм насправді реалізувати це на практиці, але ті, що є, їх треба притягнути до відповідальності. У Німеччині сторічний охоронець концентраційного табору був притягнутий до відповідальності за ті злочини, які він скоїв. Отже, ми не можемо забути ці злочини. Але що ми реально можемо зробити сьогодні? Сьогодні ми можемо зробити все, що в наших силах, щоб зафіксувати ці злочини і притягнути Росію до відповідальності за всі злочини, які Росія скоїла в Криму. Вбивства, арешти без підстав і без рішення суду. Нам треба зафіксувати всі ці вимушені переміщення людей, жителів Криму і примушування їх виїхати за межі Криму. Це дуже важливо все це зафіксувати, тому що насильницьке, примусове спотворення демографічної ситуації у Криму – це є надзвичайно небезпечний і складний процес, який може потягнути за собою чимало негативних наслідків. Міжнародна спільнота повинна об'єднати зусилля та засудити російську агресію проти України та дії Росії стосовно кримсько-татарського народу, які будують власну автономію, вони мають власну культуру, власну територію і мають багатокультурну спадщину і історичну спадщину. Коли Крим буде звільнений, коли Україна виграє в цій війні проти Росії, всі ці докази мають і можуть бути використані для того, щоб відновити справедливість і відновити порушені права. І це особливо важливо для того, щоб підготувати такі способи, такі рішення, способи прийняття рішень і, власне, політичні рішення, коли настане час для проведення Нюрнберзького трибуналу 2, ми повинні бути готові до цього, так, щоб суд міг прийняти обґрунтоване рішення на основі міжнародного права і притягнути до відповідальності злочинців, очільників Російської Федерації, які несуть відповідальність за цю жахливу агресивну війну проти України та дії стосовно Криму. Ми повинні підготуватися до цього дуже складного, багатопланового процесу, збирати докази. Коли Крим буде звільнений, виникне дуже істотне питання про власність, про юридичні права власності. Дуже багато людей
були переміщені із Росії до Криму. Ви чули багато висновків, напевно, про те, що необхідно забезпечувати їхні права людини, і право на власність – це одне із основоположних прав людини. Але я хочу наголосити, що новоприбулі не мають прав на власність, тому що ці права виникли через режим окупації. Це не є підстава правова для юридично визнаного права власності. Це те, що ми бачимо в Україні, і в інших країнах ми спостерігали подібні процеси. В Латвії ми реєстрували, теж долучилися до реєстрації тих збитків, яких було завдано Україні та українцям. І це все буде використано як важливі докази і фактична інформація, яка потрібна буде тоді, коли ми будемо відновлювати порушені права кримських татар та українських громадян в Україні. І, власне, це допоможе подолати наслідки російського окупаційного режиму. Після війни ми маємо подбати не лише про відновлення порушених прав, а також і про компенсацію завданої шкоди. Європейський Союз дуже багато зусиль уже здійснив у цій сфері, зокрема шляхом заморожування російських активів, і також відсотки за використання цих активів теж спрямовуються і будуть спрямовані на допомогу Україні. І це передається на допомогу Україні, і ця допомога дуже істотна для України, для того, щоб Україна могла і далі оборонятися і використовувати у військових цілях та задовольняти інші нагальні потреби України. Безумовно, дуже багато всього ми маємо зробити попереду. Цей процес триває, і я дуже радий, що сьогодні Україна має дуже потужних союзників. Латвія належить до їхнього кола. Латвія – це справжній і щирий друг України. Ми підтримуємо звільнення України, відновлення суверенітету, територіальної цілісності і ми запевняємо вас у своїй непохитній підтримці. Латвія зробила все, що від неї залежить, щоб надати усю можливу підтримку і Збройним силам України, і так само народу України. І зрозуміло, що деокупація Криму – це частина довгострокової формули миру, моделі миру, якої ми маємо досягнути в Україні. І ми всі разом маємо згуртуватися і працювати над досягненням цієї мети. Не лише експерти про це кажуть, а також міжнародні організації були залучені до того, щоб привернути увагу до факту, що Російська Федерація здійснює насильницьке переміщення російських громадян з різних територій і регіонів Росії до новоокупованих територій в Україні. Це визнаний факт. Тут немає нічого нового. Російська імперія, Радянський Союз і Російська Федерація використовували такий метод, як насильницьке вимушене переміщення населення, щоб змінити етнічний склад різних територій, різних регіонів. Ми знаємо, що національний рух кримських татар, використовуючи принцип ненасильницький, були і є толерантними стосовно постколонізаторів, тих, які прийшли до Криму вперше в 1944 році, коли депортація кримських татар розпочалася. В результаті цих дій під час повернення кримських татар у 1980
2009 році, вони виявили, що власність належала іншим людям. Вони не зробили заяви стосовно повернення їхнього майна. У мене питання до пана Чубарова. Немає жодних сумнівів у тому, що територіальна цілісність України буде відновлена і суверенітет України буде відновлений. Яким буде ставлення кримських татар і національного руху кримських татар стосовно сотень тисяч російських громадян, які з 2014 року були насильно переміщені до окупованого Криму? Отже, слово вам, прошу. Дуже дійсно, коли ми масово поверталися до Криму наприкінці 80-х років, у нас всередині були дискусії. Як бути з нашими домами, з нашою власністю, бо наші батьки були живі, і воно все наше збереглося, але там жили чужі люди. У нас були великі дискусії. Але наші старші люди сказали, що винна держава, Радянський Союз, винні кати, Сталін, Берія, інші. А ті люди, їм держава дала наші доми. І вони не винні в тому, що вони живуть там. Вони тільки несуть моральну відповідальність. Якщо ви подивитесь за весь період повернення кримських татар, а це повернулося майже 300 тисяч людей, немає жодного випадку, щоб хтось зайшов і сказав: це мій дім, виходь, іди. Такого немає. Було таке, що ми купували наші доми, щоб віддати мамі, батькові. Ми думали, що вони це зрозуміють. Тепер Крим з 2014 року має майже 1 мільйон нових колоністів. Це очевидна політика Росії за всі режими. І Російська імперія, а потім Радянський Союз, а тепер Російська Федерація. Вони, коли захоплюють чужу землю, вони захоплюють чужі доми, вони там селять своїх людей, щоб укріпитися. Я впевнений, що в сьогоднішньому Кремлі вони десь там в глибині усвідомлюють, що їм доведеться піти з Криму. Вони це усвідомлюють, бо інакше бути не може. Але вони, пішовши з Криму, хочуть залишитися в Криму своїми людьми, от тих, яких вони 1 мільйон поселили. Ми знаємо, як тяжко Латвія, яка відновила свою незалежність в 1991 році, як вона тяжко пробирається через механізми впливу Росії, через тих людей, яких вона поселила після Другої світової війни тут. Ми не хочемо повторювати те, що відбувається протягом 33 років тут, в Латвії. Ці постійні вимоги Москви – це наші громадяни, давайте їм права, права людини. Ми не хочемо, щоб той 1 мільйон людей, який зараз живе в Криму, залишався після звільнення. Бо вони тоді розчавлять наші права. Вони будуть голосувати за те, що вони хочуть, а не те, що має бути по праву за тими людьми, які створені Кримом, які народжені Кримом. Тут є великі проблеми. Я маю дуже мало часу, але маю про це сказати. Зрозуміло, що коли будуть оформлюватися результати цієї війни, ті, хто будуть представляти Росію, я дуже хочу, щоб вона розпалася взагалі, але ті, хто будуть представляти Росію, вони першим чином вони витащать ці так звані права тих людей, які переміщені в ході цієї війни. Ми зараз маємо зробити все, щоб міжнародне право чітко вказувало, що люди,
які незаконно поселилися на окупованих територіях України, це не тільки Крим, це Маріуполь, це Донецька, Луганська області, це Херсон, Запоріжжя. Всі ці люди, яких Росія навмисно селить там, вони мають виїхати. Вони поселилися там незаконно. Але нам це буде важко зробити, бо вже в Раді Європи можна почути голоси: ця війна зламала долі багатьох людей, давайте подумаємо, як ми будемо забезпечити їх права. Ми, кримські татари, цього разу не хочемо повторити те, що відбулося в 1944 році. Ми сказали, що вони несуть моральну відповідальність. Але, здається, правда полягає в іншому. Ті, хто прийшов на вашу землю незаконно, ті, хто поселився в ваших домах незаконно, вони є злочинці, вони мають нести кримінальну відповідальність, якщо не захочуть виїхати з вашої землі. І таке відношення, чесно кажучи, ми будемо добиватися. Ми іншого не бачимо. Інакше тоді ці результати цієї війни, а вона обов'язково завершиться звільненням всіх окупованих територій України, відтворенням територіальної цілісності України, але її результати будуть зіпсовані поведінкою тих мільйонів людей, які чомусь мають залишитися на нашій землі. Вони так думають, а ми кажемо ні, такого просто не має бути. Шановна аудиторія, наші друзі з кримськотатарського народу підготували прекрасний інформаційний буклет. Будь ласка, візьміть собі на виході з цього залу по закінченні заходу. Тут дуже детальна інформація про трагедію кримськотатарського народу. Зрозуміло, що трагічні події 2014 року також внесли певні зміни до відносин між державою Україна та кримськотатарським народом. Давайте згадаємо, що лише нещодавно кримські татари проводили масові демонстрації в підтримку територіальної цілісності України в 2014 році. Були також відкриті протести проти російського захоплення Криму. Кримськотатарські протести були одним з найбільших, що ми бачили. Ми також знаємо, що меджліс кримськотатарського народу висловлював свої думки щодо захисту міжнародного права і законів України. І все це істотно вплинуло на державу Україна, на народ України і на їхнє розуміння ролі і прав кримських татар в Україні. Наріжним каменем цього була заява Верховної Ради щодо кримськотатарського народу, який є частиною України, та щодо гарантії їхніх прав. Цитата: «Україна гарантує кримськотатарському народу як суверенним в рамках як суверенна держава Україна їхній захист їхніх прав на самовизначення і захист цих прав». У 2021 році український закон був прийнятий щодо корінних народів України, і стаття цього закону каже, що такі народи мають право на самовизначення в українській державі для формування власного політичного статусу в рамках української конституції і мають право вільно реалізовувати економічний, соціальний та культурний розвиток. Кінець цитати. Зараз в українському суспільстві точаться дискусії щодо зміни статусу кримськотатарського народу стосовно відновлення їхніх прав, звільнення Криму
щодо звільнення Криму, і міжнародні партнери України не можуть казати, що вони не помічали цих дискусій в Європейському парламенті. 11 лютого 2021 року було прийнято резолюцію щодо угоди про асоціацію між ЄС та Україною. Параграф 60 каже про те, що Україна має змінити свою конституцію для визнання територіальної автономії кримськотатарського народу в Україні на основі невід'ємних прав на самовизначення. У мене наступне питання таке: яку модель ви бачите для Криму в рамках держави Україна? І який правовий статус вона має мати на основі прав на самовизначення кримськотатарського народу? Які 3 кроки ви би запропонували, які мають бути вжиті першими, пріоритетно, для забезпечення балансу між правами на самовизначення кримськотатарського народу та правами держави Україна, і для забезпечення того, щоб цей процес був незворотнім? І як я казав на початку нашої дискусії, я ставив це питання пані Ініті Земель, яка записала свої відповіді в 6-хвилинному відео, і зараз ми його переглянемо разом, будь ласка. Для мене честь звернутися до такого додаткового заходу, долучного до цієї конференції. Зважаючи на короткий час, який мені відведений, я би коротко хотіла підняти 6 моментів у відповідь на 2 питання, які мені запропонували організатори. Перший момент. Дуже важливо бачити, що з 2014 року, коли Крим був незаконно окупований, кримські татари як корінний народ насправді пройшли серію порушень прав людини, зазнали таких порушень, так само як порушення прав їхніх корінних народів на основі їх етнічного походження. По-друге, коли Україна формулює власні вимоги щодо репарації за злочини, вчинені внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації, дуже важливо, щоб в цих розрахунках і в представленні цих вимог щодо репарації права корінних народів, які є спеціальними, мають займати спеціальне місце. Це є в інтересах України та її корінних народів. Зокрема, наскільки це стосується прав корінних народів, одне з найбільш серйозних порушень – це виселення корінних народів з їх історичних земель. І це відбувається також в недавню історію. І вже вдруге за цей час. І в цьому контексті депортація кримських татарів, яка відбулася в 1944 році, має бути у визначенні репарації, і тому що це показує паттерн Російської Федерації проти кримських татарів як корінних народів. І як я казала, будь-яке виселення з історичних земель для корінних народів – це дуже серйозне порушення міжнародного права. Тепер третє. Дуже важливо, щоб, наскільки я бачу, Україна вже прийняла спеціальний статус корінних народів в Криму. Вже були внесені дуже важливі зміни до Конституції ще до початку війни. І у контексті цього розвитку законодавства є ще більше законної основи для України, зокрема від імені корінних народів, таких як кримські татари, вимагати репарації за злочини, вчинені під час окупації Криму в такій формі, як ми про це знаємо. Навіть коли міжнародний суд, правосуддя
базується на тому, що на основі існуючих доказів він каже, що зараз з'являються нові елементи інформації, які говорять про порушення, які відбуваються в Криму на основі етнічної приналежності. Що відбудеться в майбутньому? Коли відновиться мир в Україні? Він має бути відновлений в кордонах 91-го року, що включає Крим до території України. Буде, ймовірно, нововведення до Конституції щодо статусу корінних народів в Україні. Є дуже цікаві настанови в міжнародному праві в рамках декларації ООН щодо прав корінних народів. І це не є юридично зобов'язуючим інструментом, але, наприклад, стаття 4 вказує, цитую, корінні народи визначають своє право на самовизначення, автономію чи самоврядування в справах, які стосуються їхніх внутрішніх та локальних справ, а також засоби для фінансування своєї автономії. Це чітко встановлює пропозиції щодо того, як конституційна дискусія, в якому напрямку вона може просуватися і як ці питання можуть вирішуватися в майбутньому в рамках конституційних міркувань щодо статусу і прав корінних народів, таких як кримські татари в Україні. Дуже важливо зазначити, що міжнародна практика вказує на те, що така культурна різноманітність, історична різноманітність, коли вона застосовується в рамках Конституції, і пропорція, яка є прийнятною для всіх залучених сторін, насправді посилює державу. Вона посилює функціонування, конституційність, тому що насправді йдеться про субсидіарність корінних народів, і їм дозволено залишатися в їхніх історичних землях для самоврядування, і це допомагає насправді державам в довгостроковій перспективі. І саме в цьому контексті я хотіла перше все побажати миру в Україні, в її території, на всій її території, і це би дозволило необхідні і дуже корисні конституційні нововведення, які б були прийняті стосовно прав та статусу кримських татар як корінного народу в об'єднаній єдиній Україні. Я бажаю вам всього найкращого у ваших дискусіях. Дуже дякуємо, пані Інна Зємель. Тепер я хотів би поставити таке саме питання решті учасників. Будь ласка, пане Берієв. В свою чергу я хотів би нагадати про те, що Меджліс кримськотатарського народу – це перша організація, яка з своїм зверненням підтримувала територіальну цілісність України і суверенітет України в 2014 році, на початку окупації. Що стосується майбутнього Криму, то я б сказав про 5 основних складових. Перше – це позитивна українізація, тобто, щоб мешканці окупованих територій сприймали Україну і українізацію не як намагання асиміляції, не як шовінізм, не як інші процеси, а як сукупність цінностей, тобто права людини, свобода слова, право на розвиток, право відвідувати інші країни і повага до державної мови, до української мови як державної. Друге, це права людини. Тобто, коли ми говоримо, що кожен мешканець має право, якщо він не порушив законодавство України, міжнародне право. Третє – реалізація права, колективних прав корінних народів. Тобто, зараз якраз йде процес імплементації закону України про корінні народи. І це дуже важливо. І дуже важливо, щоб був закріплений правовий статус Меджлісу кримськотатарського народу як представницького.
Четверте, це національна територіальна автономія як форма реалізації права на самовизначення і захист прав інших представників і мешканців Криму. І це в тому числі інструмент демократичний для того, щоб стримувати, скажімо, відродження і вплив п'ятої колони, яка може залишитися на окупованих територіях, на політику України і на політику регіональну. І останнє п'яте, це дійсно дуже важливо соціально-економічний розвиток Криму, як демілітаризованого регіону, як економічно розвинутого туристичного рекреаційного регіону, в який мають приїжджати гості з різних країн, і ми будемо раді. Дякую. Дякуємо, пане Тейкманіс. На мою думку, перша і найважливіша передумова – це деокупація Криму і відновлення, звільнення з російської окупації кримської території. Я не певен, чи я можу повністю комплексну модель описати для забезпечення культурної, національної, економічної незалежності Криму, і тому що, звичайно, це дуже широке завдання, включно із комплексними заходами. Дуже важливо зважати на територіальний статус кримських татар, їх культурну автономію, статус їхньої мови та роль і місце їхньої мови в інформаційному просторі. Ще одне питання стосується культурних пам'яток, національно-культурних пам'яток, також питання власності мають бути враховані. І це дуже широке завдання, яке має здійснюватися у тісній співпраці між Меджлісом кримсько-татарського народу та Верховною Радою України. Ці два законодавчих органи мають працювати дуже тісно разом і дуже ретельно для того, щоб закріпити статус кримських татарів у законодавстві України. Дуже важливо закріпити такий статус Конституції України, тому що Конституція і конституційні гарантії можуть забезпечити статус цих народів, цих людей в довгостроковій перспективі, більш стійкий спосіб і надовше, оскільки уряди змінюються, парламенти змінюються, політичні партії приходять і йдуть, але Конституція – це те, що гарантує довгостроковий захист і довгостроковий статус. Тому, я думаю, це буде найважливішим кроком. І, звичайно ж, міжнародні спеціалісти з міжнародного права також мають бути долучені, тому що інші країни можуть мати подібний досвід. Не обов'язково такий самий, але подібний. І це можливість дізнатися більше від найкращих практик і сформувати найбільш належну модель для такої ситуації. На мою думку, це може бути способом рухатися вперед і досягати хороших результатів. Дякую, пане Тейкманс. Пане Джеляль, який буде ваш коментар? Багато, але я хочу звернути увагу лише на одне. Ми знаємо, що Російська Федерація, коли окупувала Крим, пояснювала свої чи намагалася забезпечити якусь видимість правової дії саме через історичні чинники. І тому я вважаю, що повернення Криму має бути тісно пов'язане саме з реалізацією, гарантуванням політичних прав корінного народу. Це з усіх боків позитивна практика політична буде і досвід для України. Я вважаю, що дуже добре, коли ми наполягаємо на тому, щоб на базі існуючих міжнародних домовленостей відновити кордони, але щоб посилити цю позицію, Україна має якраз наполягати на реалізації права на самовизначення корінного народу
України кримських татар, що тільки посилить її присутність на Кримському півострові. Крім того, що ми закріплемо українську ідентичність, владу і всі ті наративи, які хочемо в Криму, це дозволить Україні дійсно перетворитися на експортера досвіду по вирішенню реалізації, гарантування прав корінних народів. Не ми будемо у когось вчитися, а у нас будуть вчитися, як вирішувати таке питання. Ну і по-третє, звичайно, це дозволить Україні просто остаточно порвати з радянськими практиками відношення до народів, які населяли колись Радянську імперію. Ми якраз зможемо це зробити, чого не зробили раніше, по багатьох питаннях. І тому я вважаю, що вирішення питання права на самовизначення кримсько-татарського народу в спосіб, який не порушує територіальну цілісність української держави, але забезпечує всі права корінному кримсько-татарському народу, це є дуже важливий чинник того, що Крим не тільки повернеться, а остаточно буде закріплений як український Крим, тому що ми всі пересвідчилися, що кримсько-татарський народ в абсолютній своїй більшості підтримує українську державу, її незалежність і суверенітет. Дякую. Дякуємо, пане Джеляль. Я хотів би передати слово панові Рафату Чубарову. Дякую дуже. Очевидно всім, що Крим є батьківщиною кримськотатарського народу і невіддільною частиною української держави. Тут немає протиріччя, і тут в єдиній формулі ми маємо знайти ті кроки, які, як тут вже говорилося всіма спікерами, абсолютно посилюють українську державу по всій її території, і в нашому випадку вони дозволяють, надають можливість кримськотатарському народу зреалізувати своє право на самовизначення. Це наше право, його ніхто не може забрати. А ми кажемо, що реалізуючи це право, ми виходимо із інтересів і нашої держави, вона є українська. Отже, і пан Тейхменець про це сказав, що найголовне зараз перемога. Не буде перемоги, в нас будуть зовсім інші проблеми. І не тільки у кримських татар або українців, у всіх волелюбивих народів. Тому перемога – це обов'язкова умова, щоб нам йти далі задля майбутнього наших народів. Я би сказав би найголовне, що нам треба буде зробити, це зміни до Конституції України в частині Автономної Республіки Крим. Ці зміни мають забезпечити декілька умов. Перше – це знову ж непорушність територіальної цілісності української держави. Це головна вимога. Друге – це реалізація кримськотатарським народом свого права на самовизначення. Це точно така ж головна вимога. Третє – це рівні права всіх, хто буде жити в Криму, законно жити. Рівні права. І четверте – це можливість усталеного розвитку для усталеного розвитку Криму, бо ми всі хочемо жити в гідних умовах. Зрозуміло, що зміни до Конституції не можна вносити, поки йде війна. Але багато чого можна і треба робити зараз. Ми маємо готуватися до того часу, коли Крим буде звільнений, і аби процес реінтеграції відбувався дуже успішно, і цим укріплювалася би українська держава по всій її території. Дякую. Дякуємо.
шановним учасникам дискусії. Я хотів би також підсумувати усі висновки сьогоднішньої дискусії, але перед цим, чи є якісь остаточні коментарі чи зауваження щодо того, що не було сказано, якісь важливі останні міркування? Схоже, нема. Висновки. Я хотів би від імені Меджлісу кримськотатарського народу подякувати всім причетним до підготовки цього заходу. Я не зможу всіх назвати, але окремо хочу назвати керівництво і колектив музею окупації Латвії за те, що ви нам надали таку можливість. І, будь ласка, як тільки завершиться наш захід, Кримсько-татарський ресурсний центр підготував там сладощі кримсько-татарські. І водичка, я так розумію, з України приїхала, і треба буде це покоштувати. Вибачте, дякую. Paldies! Дякуємо. Сьогодні ми почули дуже цікаві комплексні дискусії щодо цієї проблематики, які є трагічними, але водночас дають нам надію. Що я можу сказати в завершення обговорення сьогоднішнього дня? Звичайно, я вірю, ми віримо, і Латвія вірить, що Україна буде звільнена. І всі незаконно і насильницьки окуповані території будуть звільнені, Крим буде звільнений, і суверенні повноваження Криму повернуться, і кримські татари зможуть повернутися додому. Корінні народи України і кримські татари, зокрема, матимуть можливість процвітати, розвивати свою мову і культуру, і всі ті речі, які потрібні народові. Коли ми обговорюємо Україну чи ситуацію в Криму, ми маємо донести одну важливу річ чітко. Не можна обговорювати Україну без присутності представників України і представників кримсько-татарського народу. Це має бути самоочевидно і має бути присутнім в наших дискусіях завжди. В Латвії ми не вели вже аж так багато дискусій щодо прав на самовизначення кримсько-татарського народу. Але сьогодні ми побачили, як кримсько-татарський народ бачить своє майбутнє в рамках держави Україна, згідно українського законодавства та Конституції. Це зрозуміло і очевидно. Але для того, щоб допомогти реалізувати ці права на самовизначення на практиці, ми все ще маємо пройти довгий шлях. І дуже багато ще потрібно зробити українському урядові, парламенту, владі, кримсько-татарському меджлісу та іншим відповідальним установам та партнерам. Але без забезпечення прав кримських татар на самовизначення, розвиток України як демократичної, незалежної, суверенної країни в Європі буде неможливий. Звичайно, ми не маємо забувати, що було зроблено кримським татарам, заподіяно в 1944 році. Ми маємо визнати геноцид, засудити геноцид в більш глобальному масштабі і підвищувати усвідомленість міжнародної громадськості щодо цього. Тому що ми усвідомлюємо, що якщо злочин не засуджений, не визнаний, він повториться. Ми маємо попередити повторення цих злочинів проти кримських татар чи проти інших людей, народів. Дякуємо експертам, учасникам дискусії, всім, хто долучився до сьогоднішніх дискусій. Дискусію завершено. Дякуємо.